вечора усім, хто дивиться Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. Виконання соціальних ініціатив президента України та ряд інших питань обговорили під час спільної виїзної колегії облдержадміністрації та регіонального комітету з економічних реформ. Творчо-мистецькі колективи Козівського району та громадськість краю зібрав святковий концерт з нагоди відзначення Дня Конституції України у Палаці культури «Березіль» імені Леся Курбаса в Тернополі. Чи легко молоді знайти роботу? Жодний лікувальний заклад в області не закриють під час проведення медичної реформи. У кожному окрузі будуть сучасні лікарні інтенсивного лікування, реабілітації, хосписи. Про це йшлося під час спільного виїзного засідання колегії обласної державної адміністрації та регіонального комітету з економічних реформ, що відбулася у конгрес-центрі Тернопільського державного медичного університету імені Івана Горбачевського. Докладніше Валентина Павлишин. Забезпечити економічне зростання країни може лише здорова нація. Щоби зберегти працездатність жителів краю, потрібно створити ефективну систему охорони здоров'я. Створення центрів первинної медико-санітарної допомоги на Тернопільщині завершується. Наступний крок – модернізація вторинної спеціалізованої допомоги. У клініко-діагностичному корпусі Тернопільського районного територіального медичного об'єднання відкрили лікувально-діагностичний відділ. Тепер хворі проходитимуть обстеження тут. І лише коли є результати і встановили діагноз, їх будуть госпіталізовувати у спеціалізоване відділення. Жоден лікувальний заклад не закриють, деякі реорганізовуватимуть, щоб ефективно надавати допомогу. В кожному окрузі буде лікарня інтенсивного лікування, лікарня планового лікування, лікарня відновного лікування, лікарня реабілітації хостис. Я от так багато кажу, щоб було всіх розуміння, що жоден лікувальний заклад не буде закритий. Не буде тільки тих закладів, які вижили себе, які не виконують функцію, але він не буде закритий, він буде реорганізований і буде надавати ту медичну допомогу, в якій є потреба. Наступні кроки – завершення модернізації екстреної медичної допомоги та завершення проєкту «Нове життя». В області реалізують соціальні ініціативи президента України «Діти – майбутнє України», відновлюють мережу дитячих садочків. Учасники виїзного засідання ознайомилися з ходом ремонтно-будівельних робіт у дитячому садочку «Лісова казка» села Гаї-Шевченківське Тернопільського району. 600 тисяч гривень на проведення робіт виділили з районного бюджету. Заклад розрахований на 50 дітей. У Гаях-Шевченківських стартував ще один соціальний проєкт. З часом тут збудують школу і ще один дошкільний заклад. З 1 липня соціальні виплати для сімей з дітьми зростуть. Сума виплат для такої категорії населення зростає і буде становити 2752 гривні, а в 2014 році ця сума зросте до 3484 гривень. Про що йдеться в межах області? В межах області 7164 сім'ї, дайте, власне, наступний слайд, це ті, які будуть мати збільшення соціальних виплат. Наше завдання, як державних чиновників, через відділи соціального забезпечення дійти до кожної такої людини, проінформувавши їх перше, що в рамках соціальних ініціатив це збільшення відбувається, отримати відгук від них, чи вже перерахування пройдені і чи в липні вже виплати такі здійснюються. Питання перебуває на особистому контролі голови обласної державної адміністрації, а отже на контролі голів районних державних адміністрацій. В області реалізують завдання президента України щодо сприяння забезпечення молоді першим робочим місцем. Минулого року працевлаштували понад 800 випускників вишів. Проблема працевлаштування молоді обумовлені відсутністю у них необхідного рівня професійних навичок та компетенцій, що не відповідають вимогам роботодавців, брак досвіду, а також дуже важливо це те, що недостатня кількість вільних робочих місць. Навантаження на одне робоче місце на сьогоднішній день складає 6 безробітних. Вступив в силу новий закон про зайнятість. Власне, цей закон і передбачив низку нововведень, які сприяють реалізації ініціатив президента щодо працевлаштування на перше робоче місце. Ці нововведення повинні мають стимулювати і створення додаткових робочих місць роботодавцями. У Тернопільському районі відкрили 7-й в області центр надання адміністративних послуг. У місті ми перші відкрили вже півтора тисячі надано послуг, поєднок людей
деяких районах вже треба до 200, 300 і так далі. І приємно, що тут ми побачили сьогодні не просто відкриття, ми побачили вже дійсно працюючий центр, люди вже працюють, надають послуги, є люди, і це дуже і дуже важливо. Результативність перевірок інспекції з питань захисту прав споживачів в області зросла в 4 рази. Загальна кількість порушень за 5 місяців 2013 року склала 696. Там є реалізація товарів без видачі розрахункових чеків, також немає там відповідних супровідних документів, інформації і інші. На що тут було наголошено у виступі, що кількість перевірок зросла у 4 рази, а припинення порушень суб'єктом господарювання і зняття відповідної неякісної продукції із ринку. 20% знятої неякісної продукції із ринку – це є надзвичайно низький показник. 2 роки тому ми мали показник 36-40% по такій продукції. Це може підтвердити всі члени робочої групи із регулювання цінової ситуації. Ця робота проводилася постійно. Показники показують моніторинг. Це десь третина продукції, яка обертається неякісно, без супровідних документів по області. Роботу начальника інспекції з питань захисту прав споживачів в області визнано незадовільною. «Моя Україна – це світ вишиття». Під такою назвою у переддень 17-ї річниці Конституції України у Палаці культури «Березіль» відбулися урочисті збори громадськості і творчий звіт майстрів мистецтв та аматорських художніх колективів Козівського району. 28 червня 1996 року Верховна Рада України, висловлюючи суверенну волю громадян нашої держави і опираючись на багатовікову історію українського державотворення та світовий досвід, прийняла основний закон України – Конституцію. Це стало передумовою розбудови незалежної демократичної держави, майбутнього українського народу. Нині ми у 17-те згадуємо ту подію. І саме їй цьогоріч присвятили четвертий звіт мистецьких колективів Козівського району. Я як директор районного будинку культури підсумовую усю творчу працю, яку сьогодні, вірніше, можуть подивитися всі тернополяни. Ось. І, звичайно, що для мене це надзвичайне свято, тому що я рада, що в нас така велика кількість творчих працівників і така велика, величезна прямо свита аматорів мистецтва. Урочисто лине державний гімн. У виконанні солістів звучить пісня про Україну. Вітальне слово виголошують представники влади. Ми всі пам'ятаємо правду Ярослава Мудрого, ми всі пам'ятаємо першу конституцію демократичну, яка була прийнята в Європі, Пилипа Орлика. Ми пам'ятаємо законодавчі акти, які приймалися Українською Народною Республікою. І впродовж цієї тяглості, як вінець цього процесу, в українській незалежній державі ми отримали українську конституцію. Від імені депутатів Тернопільської обласної ради вітаю вас з Днем Конституції. Бажаю всіх благ. Бажаю всього того, що гарантує нам Конституція, а саме ті права, свободи, незалежну судову систему, яка захищає нас в різних напрямках, щоб ми могли нормально жити і працювати в нашій незалежній державі. Конституція стала для нашої країни певною формулою, певним алгоритмом, за яким розвивається і твориться сьогодення та майбутнє нашої держави та нашої нації. Побутує думка, що українська конституція є кращою за змістом, за формою, за юридичною термінологією, одною з кращих в світі. Продовжили урочені виступи народної хорової капели Козівського районного будинку культури та дитячого хору Козівської школи мистецтв. До 17-ї річниці прийняття Конституції в Державному архіві Тернопільської області експонується виставка «Конституція. Основний закон держави».
У виставці представлені конституційні акти, проекти конституції, які мали місце в історії нашої держави, зібрані на основі бібліотечних та архівних фондів. Перший розділ виставки складається з таких узагальнюючих праць щодо історії української конституції, українського конституційного руху, конституційного процесу. Тут в публікаціях і зазначено про роль руської правди Ярослава Мудрого, повчання Володимира Мономаха дітям як першим історичним пам'яткам такого характеру. І найцікавіше, тут представлено опублікований україномовний текст Конституції Пилипа Орлика. Він опублікований в журналі «Архіви України» 2010 року. У 2008 році співробітники Центрального державного історичного архіву України у Києві, працюючи в Росії з документами російського архіву давніх фактів, у комплексі документів знайшли україномовний текст Конституції Пилипа Орлика. Варто відзначити Конституції польської та австрійської держав. Цінним експонатом виставки є стародрук під назвою «Права конституційні та привілеї Королівства Польського». Також ми експонуємо різні конституції польської та австрійської держави, які діяли і були опубліковані в різних виданнях за різні роки, 21-й рік, 35-й рік, порівняні характеристики цих конституцій. У наступних розділах представлені конституційні акти початку ХХ століття, дослідження етапів створення та прийняття Конституції України 28 червня 1996 року. Серед експонатів привертає увагу праця Вадима Гетьмана, як приймалась Конституція України. Також цікава є праця Вадима Гетьмана, як приймалась Конституція України. У ній вже він безпосередньо описує, ну, майже кожен день, як прожила конституційна група, чим вони займалися, які питання виносилися, як проходив цей процес. І ми знаємо, що ранком 28 червня о 9 годині 30 хвилин 315 депутатів Верховної Ради України все-таки прийняли Конституцію України на 5-му році незалежності України. Це стало, ну, надзвичайно вагомою подією в історії нашої молодої незалежної держави. Зараз гаряча пора для випускників шкіл і вишів. Одні готуються до вступу, інші шукають роботу. Чи реально в нинішніх умовах знайти перше робоче місце і яка ситуація на молодіжному ринку праці? На пошуки роботи вирушили наші кореспонденти. Мені, як філологу за першою освітою і журналісту в теперішній час, виявляється, працевлаштуватися в Тернополі непросто. На терміналі з пошуку роботи в Тернопільському міськрайонному центрі зайнятості, як бачите, для мене вакансій немає. Тетяні Дем'янюк пощастило більше. Після закінчення Тернопільського національного педагогічного університету без досвіду роботи її одразу взяли на перше робоче місце менеджером з туризму приватній фірмі. Моя робота полягає в працюванні з людьми, підборі їм туру для відпочинку, щоб зрозуміти, куди людина хоче поїхати і підібрати її найкращий варіант по ціні і варіант по бажанню. Тобто ця робота йде з людьми. Її роботодавець Олександра Германюк має власну справу у сфері торгівлі, туризму. Молодих людей бере, бо подобається їх креативність, новий підхід у роботі, а досвід, каже, це набута справа. По програмі «Перше робоче місце» по наданню роботи я взяла двох працівників на перше робоче місце. Ви знаєте, що я дуже задоволена того, що спочатку вони в мене пропрацювали на стажуванні, а потім, недовго, я подивилася, які вони в роботі, і працюємо дотепер. Перший заступник директора обласного центру зайнятості Олександра Островська наводить невтішні факти з працевлаштування молоді на Тернопільщині. За минулі роки знайшли роботу лише 27% випускників вишів і 21% випускників ПТУ. Є дисбаланс на ринку праці, дисбаланс між тими професіями, спеціальностями, з якими приходять люди, і з тими вимогами, які хочуть, які вакансії дають роботодавці. У нас багато людей є з вищою освітою. Серед безробітних частка людей з вищою освітою складає майже 40% по області. Насправді Тетяні пощастило тому, що тернопільський ринок праці перенасичений професіями економічного профілю. У туризмі є поки що попит на фахівців. У мене майже всі нагробники знайшли роботу, більшість з їх знайшла. Ось, і в принципі так я говорю, що можна знайти роботу.
реальним. Які пенсії затребувані на сучасному ринку праці, знають молоді тернополяни, яких ми зустріли на вулицях обласного центру. Вони сподіваються, що перше робоче місце на Тернопільщині знайти можна. Я думаю, що реально, якщо ти здібна людина, ти маєш якийсь досвід стажувань. Роботу не дуже тяжко знайти, особливо я зараз вчуся на комп'ютерних науках. І IT-спеціалісти дуже популярні на даний час. Я гадаю, що дуже важко влаштуватися на роботу, так як мало робочих місць. Держава повинна втручатися і, як правило, і на місцевому рівні наша міська влада повинна, звичайно, реагувати на цю проблему. Молодь – це наша перспектива, наше майбутнє. Ми повинні дбати про їхній розвиток. Новий закон про зайнятість населення, вважають фахівці, допоможе заповнити вакансії у віддалених населених пунктах. Десятикратна матеріальна допомога, житло, можливо, стануть додатковим стимулом працювати молоді на селі. У нас такі спостерігались вакансії, які традиційно не укомплектовувалися. Це особливо медики в таких віддалених населених пунктах, селах Ланівецького, Шумського району. Звичайно, крім того, що передбачає зараз такі нововведення закон, потрібно, щоб була розвинута і інфраструктура, щоб було і належне створене робоче місце. Ну, але це повинно бути в комплексі. Ми будемо надіятися, що все-таки воно зацікавить частину людей. Чи справді молодь хоче жити у сільській місцевості, позбавленій міського комфорту, покаже час. Блакитний вогник засвітився у восьме. Нагородили переможців обласного фестивалю конкурсу дитячого та юнацького самодіяльного художнього мистецтва газових господарств Тернопільщини. Фестиваль зібрав понад 60 юних талантів – дітей працівників галузі, яким від 6 до 16 років. Фестиваль-конкурс «Блакитний вогник» вже традиційно став справжнім мистецьким святом. Учасників оцінювали у номінаціях «Солісто-вокалісти», «Вокальні дуети», «Художні читання», «Танцювальний», «Інструментальний» і «Цирковий жанри». У «Вогнику» взяли участь діти зі всіх районів області. Примітно те, що тут немає переможених, і жоден учасник не залишається без винагороди. Нікого із глядачів не залишив байдужим танець «Червона шапочка» у виконанні наймолодших учасників фестивалю Вікторії Бойко та Андрія Синька. Українську народну пісню «Сусідку» грати. Чи подобається тобі грати на цьому інструменті баяні? Так, дуже подобається. Ходжу до музичної школи, граю на скрипці. Сьогодні буду співати з моєю подружкою пісню «Віночок». Співати мене навчив мій тато. Я сьогодні з великою приємністю знов разом з вами, тому що є те, що не можна передати по телефону, є те, що не можна десь описати на листках паперу, а є те, що сьогодні дивиться на вас, бачачи ваші усміхнені очі, ваші приємні і задоволені усміхнені обличчя і самому
піднімається настрій. Щороку рівень фестивалю зростає, а кількість учасників збільшується, кажуть організатори. Ми проводимо дорослий фестиваль конкурсу з художньої діяльності. Приходить він безпосередньо на місцях, а потім раз в рік ми проводимо обласний конкурс. І от 8 років назад було прийнято рішення з Олегом Івановичем, начальником нашого об'єднання Тернополя, з Каранським Олегом Івановичем. Було прийнято рішення, значить, попробувати провести серед наших дітей, внуків наших працівників. І ви знаєте, ми попробували перший раз. Ну, звичайно, були свої труднощі, але ці труднощі ми з кожним роком стараємося їх, щоб їх було все менше і менше. Участь наших дітей є першою у такому заході і надзвичайно важливою, адже вона внесла не тільки виховний засіб, але й ознайомлення з власне з різними колективами і талантами всієї Тернопільщини. Блакитний вогник не лише назва фестивалю газових господарств області, це іскра любові, добра і таланту, які він запалює у юних дитячих душах. Роботу за кордоном пропонував тернополянкам громадянин Грузії. Насправді ж вербував дівчат і жінок у рабство. Зловмисника спіймали правоохоронці. Про це сюжет сектору зв'язків з громадськістю у МВС України в області. Статтю 149 Кримінального кодексу України «Торгівля людьми або інша незаконна угода щодо передачі людини» слідчі обласного управління міліції інкримінують 29-річному іноземцю. Громадянин Грузії спеціально приїхав до нашого обласного центру, аби налагодити канал постачання живого товару на ринок турецької секс-індустрії. Вступивши в злочинну змову з громадянкою Туреччини, яка, до речі, є власницею будинку розпусти в Турецькій республіці, займався злочинною діяльністю. Зокрема, прибувши до міста Тернополя, він налагодив схему вербування молодих, матеріально незабезпечених громадянок України з метою їх переправки до борделів Туреччини. Шукає роботу за кордоном. З такого змісту оголошень, поданих до інтернет-мережі, розпочалися історії п'ятьох тернопільських роксолан. По оголошеннях почав шукати дівчат, які шукали роботу за кордоном. Подальше йому при зустрічі з ними розповідав про умови роботи, при цьому прикрашаючи те, що робота буде дуже легкою, будуть працювати скільки вони схочуть часу, буде забезпечено їм проживання, харчування і інші умови. Деякі з дівчат відмовлялись від даної пропозиції, оскільки він говорив, що потрібно буде надавати саме сексуальні послуги. А інші дівчата, які перебували в скрутному матеріальному становищі, збіг тяжких сімейних, особистих обставин, погоджувалися на його пропозицію. Слава Богу, жодній із жертв не довелося відчути заморських благ. Бо ж добре відомо, як чинність такого роду товаром роботодавці. Громадянин Грузії за кожну завербованих та відправлених до турецьких борделів дівчат, за попередніми даними, отримував від 1,5 до 2 тисяч доларів, які він отримував на картковий рахунок від громадянки Турції, власниці турецького борделю. У момент, коли торговець підбирав кандидатур на заморські заробітки, за ним пильно стежили співробітники боротьби з кіберзлочинністю. Основними критеріями підбору дівчат у підприємного громадянина Грузії був молодий вік, тобто від 18 до 25 років, красива зовнішність, бажано світле волосся, високий зріст. Затримали зловмисника, що називається, на гарячому, коли той ескортував до львівського аеропорту двох роксолан. За допомогою Державної прикордонної служби громадянок України було повернуто, а зловмисника в аеропорту затримано. Тепер справою, від якої чекали вигоди не стільки заробітчани, скільки, мабуть, вербувальник та його заморські поплічники, займаються тернопільські правоохоронці. Відомості про вчинення даного кримінального правопорушення внесені до єдиного реєстру досудового розслідування. Громадянину Грузії повідомлено про підозру за вчинення злочину, передбаченого частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України, та Тернопільським міськрайонним судом йому обрано запобіжний захід взяття під варту. Триває досудове розслідування. І на завершення про погоду. У зв'язку з проходженням активних атмосферних фронтів з Південного Сходу ввечері 27 червня та вночі 28 червня на Тернопільщині очікуються складні погодні умови. Сильні, місцями дуже сильні дощі. 28 червня – грози. Місцями шквали 22 метри за секунду.
28-30 червня на річках басейнів Дністра та Прип'яті очікується підйом рівнів води на 0,5-1,5 метра над фактичним. Місцями вихід води на заплаву. При сильних дощах можливе формування значного місцевого стоку води, повідомляє обласний гідрометеоцентр. А на цьому у мене все. Бажаю вам світлого літнього настрою і до зустрічі у наступних інформаційних випусках.